Гаразд, давайте покінчимо з цим. Спочатку трішки історії. Коли я вперше побачив, що аніме «Демон Хлоп Плаксі» є у моєму списку і воно зроблене Нетфліксом, я поставився до цього зневажливо. Ох, яке щастя! Ще одна з тих дешевих напівексклюзивних поробок для мутованого американського каналу, який з якихось причин вимагає підписку і програму для перегляду. Ще один солдат у цій нескінченній драбарці ексклюзивів. І тоді почали з'являтися огляди, поклоняючись йому, немов це було друге найкраще лайно, яке взагалі коли-небудь робили, і це здивувало мене. Ми ж зараз говоримо про Демон Хлопа, так? Від Гонагая. Того, що отримав купу адаптацій і навіть перетинався з Кіборгом 009. І тоді я почав помічати звичні пустофрази, які я чув стосовно подібних робіт. Воно було таким емоційним, мене так зворушило. Але щоб розказати вам, чому воно гарне, доведеться спойлерити. Ну, вгадайте що, я подивився його, і якщо ви не хочете спойлерів, то котіться до біса. Мені треба висловити думку, тож від цього моменту хай будуть спойлери. Підіть та подивіться його, якщо вас це хвилює. Чому б ні? Воно приблизно 10 серій, і у всякому разі більша частина вас не дивиться аніме законно. Так, ви витратите на це час, але погляньмо правді у вічі. Якщо ви слухаєте мене з усіх можливих варіантів, то у вас, мабуть, є купа вільного часу. Отож, якщо ви все ще тут, Демон Хлоп Плаксі починається із Скігліа і найочевиднішого лиходія в історії будь-чого, які відригують на вас сюжет. Але якщо коротко, він Скіглій, він лиходій, вони демони, вони погані, і молодь руйнує усе, до чого доторкнеться, навіть оргії, бо вони викликають підчесних демонів, немов ми раптово опинилися у Warhammer 40 тисяч. Перса. Очевидний лиходій, Скіглій йдуть на одну з цих оргій, і після дрібки цицьок і вбивств, Скіглій стає одержимим демоном і починає вбивати інших демонів, бо буття Скіглієм – це могутність. Так Демон Хлоп народився. Людина, що билася з демоном за панування над розумом і перемогла. Принаймні, я так думаю. Наскільки я зрозумів, єдиною різницею між демонами і Демон Хлопами є те, що останні хочуть жити з людьми в мирі, чи якась дурня на кшталт цього. Після цього серії продовжують бути безладною купою сюжетних ліній, де Демон Хлоп вбиває усіляки та зрідка плаче. Справжній поворотний момент настає, коли гей-бігун перетворюється на Пінкі з Дума і починає вбивати всіх на переповненому стадіоні, а лиходій показує, що він не тільки лиходій, а ще й злісний аутист. Усвідомивши, що демони справжні, людство у приступі паніки, по суті, починає винищувати себе аж до вимирання, водночас демони більшу частину часу чухають тупу аж до останньої серії, у якій вони влаштовують третю світову з усім, що залишилося. Але, гадаю, нема сенсу тягнути кота за яйця. Я вважаю, що на той момент шоу вже досягло своєї кульмінації. Воно вже показало всі хороші частини з написом «Я аніме зроблене для західняків» на них, і зараз воно перетворилося на комедії. Власна частина, де матір Міккі з'їдена власним сином, який чомусь перетворився на демона, і батько просто кричить в агонії і намагається вбити його, чи Міккі, отримавши удар ножем в спину, кричить, немов та бачу, була просто найвеселішим лайном, яке я тільки бачив за цей тиждень. І ці епічні промови лиходія і Міккі в останніх серіях. Дякую тобі, шоу. Будь ласка, продовжуй моралізувати, водночас показуючи людей як купку кровожерливих йолопів, які вб'ють себе швидше за демонів. Я певен, багато людей погодяться з тобою. За збігом, більшість із них, мабуть, гадають, що їхній нинішній уряд складається лише з демонів. І головний лиходій, Сатана, найаутистичніший мамцеграй, якого я тільки бачив цьогоріч. Від самого початку він завжди зупиняв чи стримував тебе. Твої дії вбили його батьків, його друзів та батьків його друзів і все, що йому було дороге. Ти знав, що це станеться. І все ж ти очікував, що він просто візьме і полюбить твою бісексуальну дубцю. Власне, це трішки зруйнувало моє призупинення недовіри. Тож у підсумку, на підсвідомому рівні Демон Хлоп Плаксі і хороше шоу, бо графоній, музика та сюжет загалом приваблять багатьох людей і, правду кажучи, як адаптація, ця, мабуть, наразі найкраща. З іншого боку, це в найкращому разі посереднє шоу, а в найгіршому на рівні з тими жахливими мультфільмами для дорослих, багато в чому через те, що вони вирізали всі частини, які зробили б історію не такою відмороженою, і якщо б я захотів подивитися якийсь еротичний кривавий несмак, то я б пішов послухав сучасний реп. Хоча, зачекайте, я вже зробив це.